кава – другий після нафти товар по затребуваності на світовому ринку. При цьому 98% кавового ринку поділили між собою два сорти – робуста – це близько 30% та арабіка – порядку 70%. У чому ж відмінність арабіки від робусти і чому перша в кілька разів популярніша своєї суперниці? Арабіка – найбільш поширений сорт кави, який використовується в кавовій промисловості. Робуста – це сорт кави з підвищеним вмістом кофеїну, аміно- та хлорогенової кислоти. Обидва сорти ростуть в жаркому кліматі. Для визрівання їм необхідна велика тривалість світлового року. Робуста любить більш жаркий клімат. Ареалом її зростання є Африка, Індія та Індонезія. Найбільш шанована робуста з острова Ява. Арабіка воліє клімат центральних регіонів Південної Америки. Кава росте на схилах гір, тому практично всі роботи з нею виробляються вручну. Для робусти характерна висота розташування плантацій до 600 метрів над рівнем моря. Для арабіки – 600-2000 метрів. Чим вище знаходиться плантація, тим якісніше вважається кава. Збільшення висоти призводить до більш тривалого періоду дозрівання, що дозволяє ягодам набрати більшу кількість ароматичних речовин. Зовні ці два сорти переплотити досить складно. У робусти більш округле зерно, рівна, чітка прожилка. Арабіка виділяється довгастою формою. Прожилка вигнута, нагадує латинську букву «С». Смак і колір з цих двох сортів найлегше порівняти, приготувавши по порції еспресо з кожної. Арабіка – більш насичений сорт, однак через більш високий вміст масел кавова пінка досить скоро опадає, через що ароматичні речовини швидше випаровуються. Таку каву краще випивати протягом 40 секунд після приготування. Робуста ж – сорт з низьким вмістом масел, але в ній значно більша кількість кофеїну. Цій каві віддають перевагу кофеголіки. Отож, пийте каву за своїм смаком.